Телеканал КРТ представляє. Історія починається в Тбілісі. И в ней много действующих лиц, которые спрятаны за кулисами. Первый из них – бывший президент Грузии Михаил Саакашвили. Наразі немає жодних твердих доказів, які б свідчили про те, що Саакашвілі був заангажованим в якусь організовану збройну групу на Майдані. І це є дуже далекоглядна заява і дуже відважна, але варто завдати питання, ким є Михайло Саакашвілі. Так як він уже не є президентом Грузії, постає питання, чи був він взагалі коли-небудь президентом Грузії, оскільки ця особа є передусім довіреною особою США. Ця особа, яка перш за все, хоча дехто зі мною може не погодитись, викликав війну між Грузією та Росією, бо це він спровокував цей обстріл в таборі Кодорі, а потім програв вибори і втік до США. Десь там переховувався декілька років, а потім з'явився в Україні. Він навіть займав у вас якусь посаду в Одесі. Чи був губернатором? Одним словом, він людина-урядовець, людина, яка диспозиційною є. У нас в Польщі так називають людей диспозиційними, тобто людина, котра готова зробити все, що її господарі, наглядачі, працедавці, патрони, куратори скажуть. Слухай, ти зараз потрібен нам тут, тому, звичайно, якщо називати його лідером групи снайперів, то це є дуже далекоглядний висновок. І я, як журналіст, ніколи б не був у стані підтвердити це і сказати напевно, що потрібно звернути увагу на те, з ким зустрічається пан Михайло Саакашвілі, хто є його кураторами, особливо в даний момент, коли він уже не є президентом Грузії. То чиїм інтересам його дії сприяють. І, власне, тоді, можливо, ми отримаємо відповідь щодо ситуації, що склалася на Майдані. Дякую. Пане Рафаель, а от як ви вважаєте, от в Польщі у вас є грузини, там, литовці, там, німці на топ-посадах, на державних топ-посадах? Ні, це взагалі не дуже поширений випадок. Зрештою, як уже тут було сказано про Михайла Саакашвілі, в Польщі був міністр Славомір Новак, який будував дороги і навколо якого склалася дуже корупційна ситуація. І коли прокуратура зацікавилась ним і хотіла представити його перед судом, то він втік в Україну якраз в період після Майдану. І отримав тут роботу, пов'язану теж із дорогами. І найцікавіше, що коли прийшов до влади президент Зеленський, то ним зацікавилася українська прокуратура. І він втік назад до Польщі. Україна є країною, в якій багато змін, і такі люди, якщо говорити про хрящі хребта, легко віднаходяться в таких місцях. Не вистачало мені такого слова «з подачі». Скажу на польській, виглядало так, наче Саакашвілі був «з подачі», як і в Польщі був наш Новак. «З подачі». Давайте не будемо обманювати себе. В Польщі до цього політика дуже мало поваги, якщо він має взагалі там якихось фанатів. Але не тільки Новак. Не тільки, бо був ще й другий. Бальцерович. Але коли ми довідались з польських ЗМІ, що Славомір Новак має стати якимось міністром в Україні, то я просто зрозумів з цього. Для нас це було досить кумедно, бо в Польщі вони досить слабкі політики. Секонд-хенд. Так званий секонд-хенд. Ви ж знаєте, що таке секонд-хенд. Це просто щось страшне. Славомір Новак засвітився в Польщі на отриманні хабаря, а саме прийняв годину вартістю 40 тисяч злотих, і вся афера, яку прокрутив уряд платформи обивательської, це був запис розмов, а Новак був зіркою цих афер прослуховування з-під столу. Але не тільки це. Він був одним з головних діячів платформи обивательської. Так, свого роду такий фронтмен. Власне, зараз він з'явився в компанії Малгожити Яблонської. Так, бо він повернувся з України в Польщу і тепер з'явився в компанії кандидатки на президента. Так що для нас це було насправді кумедно. Мало того, що був скомпрометований в Польщі, так і ще десь дістає собі підробіток. Але ще одна думка на тему Бальцеровича, бо це просто шедевр. У нас є такий жарт у Польщі, але це трішки скрізь сльози. Бо існує дуже багато тем, які ділять поляків і українців, багато поганої історії. Багато людей бажають зла Україні.
Україні з приводу історії. Цей жарт полягає в тому, що в цілому ми би хотіли, щоб Україну спіткала зла доля, але щоб відправити до вас Бальцеровича, то це аж такого зла вам ніхто не бажає.